Виявили критерій найвищої людяності. В тій мірі, кожен в своїй мірі, кожен буде відповідати за свої власні якісь помилки, але ми просимо Бога, щоб Він був милосердний до тих людей, які стали на захист інших, стали на захист від зла, яке сьогодні на нас найшло. Коли нацистська країна, расизм, те, що ми характеризуємо цей російський нацизм, ми називаємо расизмом, вони, прикриваючись християнськими цінностями, православним календарем, тобто сатана ховається під виглядом Христа. Але оці критерії, які озвучив Христос, вони викривають зло.